Як правильно розвивати спорт, де знайти кошти на реконструкцію спортивних об'єктів і залучити інвесторів, а також про тренерський ентузіазм, реформу у галузі та вищі досягнення. На розширеному засіданні Тернопільського обласного відділення Національного олімпійського комітету України спортивні активісти обговорили проблеми та перспективи їх діяльності. Про те, що спорт фінансувався за залишковим принципом і окрім самих спортсменів до нього великої уваги ніколи нікому не було, мовлено-перемовлено. Однак останній рік видався особливо важким. Реформування галузі, оптимізація. Найбільше перепало школам, які попередньо отримували кошти від соцстраху. Таких в області 12. Якщо в 2014 році це був останній рік, де з фонду соцстраху Тернопільської області отримали десь у межах 2,5 мільйона, більше 2,5 мільйонів, то на 15 рік, в кінці року, 2014 року, коштів цих не дав фонд соцстраху. Перед тим Ніна Дмитрівна Умець, бувший заступник міністра, дала офіційні листи в жовтні місяці, попередивши всіх, що по фонду соцстраху не будуть виділені кошти. Тоді був міністр Булатов. Коли прийшов міністр Жданов, вони через народних депутатів, через Верховну Раду виділили з 200 мільйонів 100 мільйонів гривень на спортивні школи. В Україні таких шкіл фізкультурно-спортивних товариств півтора тисячі. Тобто по Україні ця проблема виникла по півтора тисячі. На 15 рік в обласному бюджеті було передбачено 700 тисяч і плюс получена субвенція в сумі 1,5 мільйона, які були розподілені на школи обласного значення. Всі школи, які фінансувалися з фонду соцстраху. Цих шкіл було всього-навсього 12 спортивних шкіл. На жаль, на місцях не завжди можна вирішити проблеми. Навіть у спорті, дається в знаки, наболіла бюрократична система. Зверху вимагають змін, а чітких пропозицій немає. На сьогоднішній день ні міністерство, ні ніхто, знаючи цю проблему із тими спортивними школами, як ми кажемо, бувшими профспілковими, ніхто не знайшов якогось, не вказав шляху. Ні для обласних адміністрацій. Ви всі директорами були, пам'ятаєте останню зустріч при святкуванні. Ми тоді були, значить, до сих пір це питання. Далі, я розумію, всі побігли на вибори, це нікому не потрібно, тому що, я наскільки я знаю, що обласна рада сказала, що нам то не потрібно, адміністрація поки що теж не працює. На кожній зимовій олімпіаді виступають спортсмени-саночники із Кременця. Зараз є 6 кандидатів, які виборюють ліцензії за участь на Олімпійських іграх. Однак базу, на якій протягом 30 років стабільно виховують високого рівня спортсменів, уже давно залишили наодинці із проблемами. Сьогодні в нас нема на навчальну спортивну роботу, хоча є доручення прем'єр-міністра забезпечити дитячо-юнацькі спортивні школи навчально-тренувальним процесом і зборами. Без ніяких зборів навчально-тренувального процесу це неодноразовий захід. І за тиждень-два ви спортсмена на рівні юнацької чи юніорської збірної команди не підгортуєте. Дитина повинна систематично займатися. Крім цього, ми вже 4 роки не бачимо ні одного карбованця на спортивну форму інвентар. Все це робиться, купляється ентузіазм і тренерів, і батьків. І ще така немаловажна деталь – це спортивні бази. Тут я підтримую президента Федерації футболу, тому що стан їх з кожним роком стає плачевним. Навіть Федерація футболу, яка завжди попереду, через недофінансованість у регіонах втрачає спортивні команди. У нас є сьогодні проблеми з шкіряним м'ячем. У нас є проблеми з дитячо-юнацькою футбольною лігою. Ми збирались перед чемпіонатом, я збирав всіх директорів ДСШ. Автобуса нема, заправити автобус, думайте самі, де заправити тренер. Думайте тренер шоферу дати 100 гривень, бо в нього субота, вихідний день, щоб він приїхав. Ну, за спортивну форму я вже навіть не говорю. Це таке, як сьогодні стоїть питання. Це тільки в ДЮФЛ. Точно така сама ситуація, коли ми розмовляли, збирали всіх, стояло питання про те, що кожен район має заложити 100 тисяч для районної команди. На жаль, бачите, чемпіонат 12 команд, і то позакладали з 18, позакладали ті 50 тисяч, ті 40 тисяч, і дехто 100, і чуть більше. А ще й у спорті діє неписане правило чиновників – за результати питають, а допомогти нікому. І так, після дискусійних обговорень учасники діалогу звернулися із пропозицією до керівництва міста й області збільшити кошти у галузь на наступний рік, розробити структуру фінансування федерації з обласного бюджету та розпочати будівництво довгоочікуваного спорткомплексу.